Мама моя була, і тато був, ну всі тако. Та я кажу до мами, мене щось буде? Каже, та дивись, може, ну я тут вже така була. Та я кажу, я де знаю, яке то і що тут. Ну нічого, вже зараз йдемо додому, десь може 12 година, бо як я йду з батьками. Ну та й повертаю до Цібиків, бо я там. Я лягаю спати, вони кажу, в нижчій хаті були, бо то один, дві ладжені хати були. А я вже тут, йоги, мене на двір пісяти, дуже. Я піду, нічого нема. Гадаю, я ще десь уроджу зараз. А розкай така, що дуже тріскоти, так і чоботи мокрі я поставила, бо то дривами палилося тоді. Ну та й нічого, та й учула свекруха, та й увійшла, та й каже, а ти чого ходиш на двір? Я кажу, мене щось боле, та куди? Сюди. І так сюди я ходжу, збирайся, йдемо в лікарню, каже. А я на городи, гадаю, я перейду до Ріпного. Тоже дурне, вночі у 2 годині. Та й каже, іди гет, то Дарусі Тонкової владжу, мене там тітку відніс, і вони обоє сіли. І так мене допровадили, то й затріскало було, ну, у тім тракторі, бо то він якимось таким трактором їздив. Ну, та й ми вже у Ріпний, ну, а колись до роддому нікого не допускали, купали, тепер уже вдома то, що і родина, навіть чоловік може приймати, ну, та й усьо. Ну, мене люди знали, з-підлясі така жінка, каже, розбирайся. Бо зараз уродиш, а то так мене болить і тут болить. Та й каже, розбирайся, лізь у ванну, то та з мене все дре. Я кажу, та й дідет. Ну, стидаюся таке. Та й каже, але з чоловіком не встидалося спати, бо не може ради зо мною дати. Та й вже якось мене помила, дала одежу, ну, а то все у лікарняному треба було, нині усіляко є. Ну, та й вже на 2-й поверх мене вивела. Як я лігла на ліжку, мальована Мілька була, Романа мала, Романа свого теж. І ще хто? Із Лицівки жінка, теж хлопці мала 1 лютого. Вона якраз на столі була, то вже день робиться, мене так болить, що кара сюди була. А я ще не можу ні обернути, ні нічого, ну дуже такий. Та й каже, ну, сюди. Лікарка, ану сюди, ану ходіть. Йой, я ледве вилізла. Та й зараз за пару хвилин був синочок Іван. Та й я все люблю, як се називає Вітя. Дуже Вітя. От то вчора було, що Віктор. Та й думаю, навіть буде Вітя. Уже зараз свекруха принесла їсти, і моя мама принесла. Ну, а то на 2-му поверсі ревка донизу, ну, а вікна не відкрите. Та я кажу, буде малий називатися Вітя. Моя свекруха каже, ні, не Вітя, буде Іван, бо тато Іван, і він хоче, аби Іван. Най буде Іван, кажу. Я не раз йому Віктор казала, він каже, я Іван, каже, я Іван, не Віктор. Ну, нічого, та й вже ми поговорили, все, та й каже, як ти? Ну, а колись 9 день, 11 день треба було відлежати, а тепер 2 дні, 3 дні вже вдома. Вже все, то аж дивно таке, то дивно. Ми тут були, тут нічого. Ми лише вимурували ту, в одній хаті і в другій хаті, і все. А решту нічого, нічого. Ні підлоги, ні нічого не було, лише вимуровано було. І керниці вон диво, що я ходжу по воду, то всі ходили по ріці, та й уже... Зараз додому. Моя мама каже, я прийду по тебе, тако. А я кажу, добре. Та й так, що, ага, ще лікар такий, балета був. Та й якийсь ходить у халаті, та й каже, ну ходи, я тебе провірю. Думаю, що ти хоче мене провірити? Ну, по жіночому все. Та й кажу, а ви хто? Я лікар, каже. Такий є сивий, вуса мав. Та й вже пішов, та й каже, добре. А чоловік, як? Кажу, та лежить. Я кажу, була коло нього, ну лежить. Кажу, слабий ти все, побитий, поломлений позвоночник. Ну та я взяла, я відразу вижу, бо він такий гія, такий чисто народ, очі такі, гето все. Та я вже взяла, кажуть, право яцицьки давати.
Бо я тут чула, та я вже того та щось там посмоктав. Перший раз? Перший раз правої цицьки треба давати. Лівої ні. Бо буде лівою рукою писати і на ліву ні. Правої. Правої цицьки все. Все. Я мала троє дітей, правої цицьки. О, такого. Правої. О. То важив 3700. 3700 важив. Ну, я моцно була. Тепер я вже зійшла, я ось завита, мене все болить сюди. Ну, та й нічого. Та й вже понесли. А то окремо там їжачка були, нас не пускали, лише діти приносили. А то колись такої пробірки не було, що тут пише, як мама пише, того не було. Ну, та й нічого, вже другий ранок, і вночі, може, приносила таке. Каже, треба пити. Ну, та приносили мені і пити, какави, всього, бо я цукор їла. Я вже цукор не їм 7 років, бо я мала цукор, і я вже не їм. Ну, та й нічого. Та й каже, мама, я прийду. Та й ми на автобус, та й доїхали в ту. Та й каже, повертаємо до Тібиків, каже. А я кажу, та повертаємо. Та й ми повернули, та й трохи поболи, та я дитину завиваю, йду до мами, до старої хати. Не тут, що то та, то на городі була стара хата. Ну, та й там. Ну, то я була до передвеликодні. Тут, до передвеликодні. Ну, та й малий все, все, нічого я не даю такого. Плаче таке, а ми на печі були. Там піч була. Теплюньку застелену, я на печі собі вилізу, на піч, та й там їм. Зараз моя баба вмерла, мамина мама. З Ковшаків, де Орисі побудована, то моя баба була. Орисі, від дяків по-чоловікові, дяків Орисі. А називали їх Ковшаки? Ковшаки, так. Ну, на тепер ніколи там. Бо то мати вмерла, тець умер, ну та й вони там хати вибудували, о. А що Ковшаки? А? Що то за таке Ковшаки? Ну, Ковшакова. Ковшакова Анна, бо то було шестеро. Павліна була, Анна, у Марисі тетиної, Магда, Вуйко Федір, Вуйко Никола і Ольці. То було шестеро дітей. Шестеро дітей, о. Тета ту жила, вон там була хата, ну, бо я пам'ятаю, бо як умерла, я ходила на похорон, потім вже він мав другу жінку, той Пірик, той Дмитр, він десь жив у долині, 90 з чимось років жив, дуже старий умер. О. Ну, а потім, думаю, я би так ніколи поїхала, о, вже собі легонька, та й думаю, ну, як дитину лишити, аби вони всі лишили, аби я поїхала. Та й кажу своїй мамі, мамо, я би поїхала, кажу до Никола. Ну, нас треба двох, нас треба двох. Ну, за сином мати жилує, бо жилувала, доки жила, усюди. Жилувала, і мене повежила, і моїм дітям давала всього. Я нічого не кажу, дай їй Боже царство небесне. Усьо. Я як носила пошту 10 років, Підлясся до Пшара. Воно вже стоїть на воротах, без прийшла і сира сметани там. Я усього тобі надаю, шкварків. Я кажу, не є, помелиш у голубці візьмеш, каже. Бо вона в минуті то все казала. Вона мене навчила і коло свині ходити, і робити все, і все, все. О. Та й якось баба приходить, та й каже, я кажу, ви б були з малим. А ти де хоч їхати? Вона скоро говорила. Я кажу, ніколи. Поїдеш на Великдень, поїдеш, ми тебе пустимо, каже, поїдеш. Так що вони ще вбіле шили, я трошки молока того дала, та й кажу, трохи води, ну то вже від лютий, березень, квітень, то квітне десь Великдень, за 3 місяці було. А той каже, ну та й каже, ми дві будемо, дві баби. Робіть, що хочете, носіть посеред хати, позавивайте. А то дитиночка, навіть колготків не було, ні повзунків, ні нічого. Десь у Франківську діда найшов, був якісь одні повзунки. Ну, а то не було ні памперсів, ні нічого на то-то. По тому, як я вже мала, то були. Але я то-то не давала. Я собі під стилочку і біжмикаю, тут ось до хаті попровішую, та й так я була.
Так що я поїхала. І я приїжджаю, то ти вже обідали ревот. Каже, як він нас замучив, то кара, він цицьки хоче. Та каже, ще догорі комінком, каже, а ну подивися, що робить. Ну та й нічого, та я вже на руки, на піч, загрілася трошки. Та й кажу, таке я була коло Николи. Никола був на візку, як я прийшла. Я вилізла до гори, я дивлюся, він мене зустрічає на візку. Не його поставлять, він руками, та й вже він йде. Ну трошки чув як для себе, трошки він вже чув так. Та й каже, а ти з ким лишила діти? Я кажу, дві баби. Іди до колонех, кажу. І я тут приїхала, я сі відпросила. Як той на цицьку наліг, я кажу, та вже нема там, давай другої. Так що вже був спокій, вже уснув, загрівся там, поїв і усього, і вже було добре. То де я не їхала? Десь у вівторок, я вже коло хати, а старий поїхав, дідо, поїхав. Хтось приходить до хати та й каже, коли я не знаю хто, чи Мілька, то та винничка, що Голубов був колись винник. Чи що, каже, збирайся і йди, бо Никола дома є. Я ще так напудила, гадаю, борони Боже, чи не умер, чи що таке. Йди, бо на тебе чекають, аби він видів малого, він дома, каже, дідо його привіз додому. І я у візок, все, я вже їду горі селом. Він ще не був хрещений, потім вже в хаті ми там хрестили. Ну нічого, я як сі утішив, сидів, поставили сидіти. Тут щина сходила, все так, як має бути. Робила перев'язку так, як лікарка, всьом робила, все. Поцілювала, і він дитину на руки, і Ваську ходи до тата ходи, дуже з плачем такою, дуже. Та я плакала, та й він плакав. На 19-тім році я повдовіла. Ну, та й нічого, та й вже каже, та то чиста мама, каже, чоловік. Ну, він файний, вже це такий файний. Не такий, як у Ладзю, він ліпшіший такий був. Ну, вдався у матір, такий гіліпшіший був, файний. Владю з 46-го, а Николу уз'яли, що мати умерла з 45-го року, а він з 40-го року був. Ну, та й нічого, та й ми вже, та й вже, йой, давайте їсти, давайте і малому щось. Я кажу, бо він що їсть, як він цицьку, все більше нічого. Та й вже тут зараз гостина, все, та й баба дивиться, і діда, всі. Ладзю був вдома, бо то потім забрали в армію. А хто хрестив? То якийсь ксьонц був, він у хаті хрестив. Я не пам'ятаю, доньку, я не пам'ятаю. У хаті 6 чоловіків було у кумах і 6 жінок, 12 аж. Діду напросив так много народу у куми, дуже множезно. Куми, підкумки, все то було. Перший раз таке чую. Так. Де був Ладзю, той Дарусі Тункової чоловік, кум, бо він мене возив, то кум. Оксана Партийова, що в неї сина нема теж вона в підкумках. Василь Шевкінин, цар. Близько, теж кум, він з 40-го року, бо я була на похороні, як Василь умер. Штефка Федишійова, вона кузана, вона тепер не ходить до церкви, бо вона вже ніби баптиста, то та, що в Америку їхати, я просила. Каже, я не піду. А я кажу, ходи на гостину. Як, до церкви? Ні, а на гостину. Ну, таке ні, воно ж... Дуже много. Марусі Гопчиха була у кумах. Тоже, вона моя дружка. А ну ще хто-то ще. Ну, 6 чоловіків і 6 жінок, так. Такова, бо йшли з жінками собі так. О, ну та й нічого, та й уже Івана на руки колесав, такова, та й...
Я кажу, перебрати треба, давай я переберу, на ноги поставлю, файнюнько, вівтора і все файнюцько. Та каже, віжмика. Та я кажу, я віжмикаю. А то кота нема, то кіт. Ну та й нічого, та й вже зараз, вже трохи побув, треба в лікарню йти. Треба в лікарню йти. Я з маленьким їздила в лікарню. Ти знаєш, що то колись і шіпок не було. Дали мені було і пенсію на дитину. 49 гривень. Ну, тих грошей таких. Рублів. Та й що тут з того? Ніякий нічого. Але батьки то ти допомагали і все такого. Так що я малого вже візьму на руки та йду до мами. І йду на автобус. Та раз у ревкли були, що я гадала, що умре в лікарні. То так ривав, така жінка була, що не мала дітей. А вона як всі подивила на дитину, все, вмирання було. Падав, ривав, синів аж. А там був якийсь липовіці чоловік і каже, треба вуглі згасити. Як згасив, Бог простив. Потім я вже утирала його, то так утирається, або сірнички згашуються, або що. То береш її, як горить у кухні, чи вуглі, чи то-то, набираєш 9 штук, маленьких таких набираєш у воду, і несеш бігом і згасуєш. Ну так от, треба в мисочку, і так то в воду відсидако мити напротив сонця, сонце вон той бік, а то все й треба мити. 9 раз так. І дати того покушати теплого, з 3 боків, один раз. І то Бог прощує. Я кривав люди, я вмирала, а той собі вмирав на ліжку. О. Ну, потім вже в лікарні, і я була пару разів з ним, пару разів. Я візьму автобус, та й поїду з ним. То навіть йому хустині возила, що не було ніякої щепки, розумієш, ніякі, нічого. Як то діти росли, Бог любий знає. Ну, він 65-го року. О. Ну, потім... Уже знов. Як він уже вдома, я вже йду там горі. Та й промивку роблю, все. Так раз занедужав, а що? Беру ту лікарню у Ріпний.